консолідаційний захід, який проводиться нашим закладом, напевне, з часу його заснування. Цього дня дуже чекають його, всі люблять до нього, дуже серйозно, відповідально готуються усі. Ну, в першу чергу учні, педагоги, батьки. Те, що у нас дуже діяльне учнівське самоврядування, яке взяло основну частину підготовки заходу на себе. Сьогодні відбувається подія, присвячена Дню ліцею. Кожен клас перетворюється на окреме місце, яке представляє. Сьогодні буде брифінг між вчителями і учнями. Вже була урочиста лінійка з флешмобом, там діти танцювали. Дуже цікаво. Мені цікаво, що буде далі. Цікаво подивитись на кожне місце, кожен клас, тому що всі діти креативні, вони представляють по-різному. Ми дуже раді, що в нас ми витягнули такий листочок з назвою «Київ». Це було таке жартування? Так. Це була лотерея, кожен з старост вибирав листок, який попадеться на таку тематику і виявляється. На цьому вони захотіли зробити акцент. Ну і я підтримала цю ідею, досить хороша, щоб ми хочемо знати свою історію, ми підтримуємо, любимо свою історію. Ну, я вважаю, що це непогана ідея представити саме початок засновників Києва. Враження, ну, позитивні, спочатку було дуже незрозуміло, бо я вже колись брав участь в подібних речах, але спочатку ми так розгойдувалися, було якось страшно, зрозуміло, думаю, теж у нас немає сенсу, ми ж на початку програвали вчителям, але потім ми якось влилися в гру і от потекло, не знаю. І питання, ну, були, ну, не знаю, вони були закручені, багато з чим я не згоден, але, ну, які є. Ну, і головне, що ми виграли, і старався спонукати всіх гравців просто кидати будь-які версії, які вони мали. Ну, просто, щоб говорили. І так остання версія, ну, у нас версії про аеробус, хтось сказав, вони такі, ні, це не може бути, який аеробус, що за меча, це взагалі назва фірми. Ну, давай, та, це найбільше підходить, ну, наче заходить, скажи. Всі такі, Тарас, ти не правий. Сказали, і все, я правий. Тут дуже важливо дійсно влитися в гру, адже спочатку ми програвали. Потрібно відчути цей азарт і нарешті пристосуватися до того, щоб викидати всі ідеї, які у нас є. І, як бачите, це дає результат. Година інтелекту, вибрали собі підходящих учнів. У нас були олімпіадники, були просто люди, які дійсно обізнані в різних сферах. Та я спочатку не думала, що ми зможемо перемогти вчителів, це все ж таки вища освіта, дуже багато досвіду, але як бачите. А часто взагалі команда вчителів перемагають? Наскільки я знаю, минулого року перемогла команда учнів.